проінспектували протирадіаційні укриття, що знаходяться на обліку управління освіти, оцінили їх стан та об'єми ремонтних робіт. 30 червня посадовці міської ради разом з міським головою Ольгою Попенко, представниками управління освіти, ДСНС та проєктантами комісійно обстежили протирадіаційні укриття закладів дошкільної та позашкільної освіти. На обліку управління освіти Прилуцької міської ради перебуває 7 укриттів. Із них 6 укриттів – це протирадіаційні укриття і одне сховище. Сьогодні ми вже вкотре проїхали і подивилися на стан укриттів, кожного з укриття. До складу комісії ми запросили і представників ДСНС, і ту компанію, яка буде виконувати кошторисну документацію. Зрозуміло, що роботи багато. Але я вже говорила неодноразово про те, що, як і вся Україна, ті всі території, які на сьогодні не окуповані, ми готуємося до початку навчального року, до того, щоб відкрити дитячі садочки. Тому, звичайно, що нам треба перш за все виконати поточні ремонти саме цих укриттів. Тому будемо депутатам представляти кошторисну документацію і виходити на сесію, пропонувати виділення коштів для виконання таких робіт. Відтак, в рамках перевірки комісія відвідала 7 протирадіаційних укриттів, що знаходяться у дошкільних навчальних закладах номер 15, 25, 26, 28 та 29, в ліцеї номер 6 та в Центрі творчості дітей та юнацтва. Перший об'єкт – укриття дитячого садочку номер 29. Після огляду отримав фахову оцінку. Тут необхідно дооблаштувати систему вентиляції і замінити вхідні двері. Навіть на сьогоднішній день можна його використовувати для укриття. В ході обстеження протирадіаційних укриттів посадовці фіксували недоліки, які необхідно усунути. А далі робота вже за відповідними фахівцями. Ми готуємо комісійно акти. В актах буде вказано, що треба ще зробити, що не працює, що, наприклад, які кошти треба вкласти, на що потрібно вкласти, для того, щоб довести його до того, щоб вони були в повній стані готовності. І якщо розпочнеться процес того, що діти почнуть уже ходити у дошкільні навчальні заклади, щоб з першого дня всі ПРУ були в готовності. Згідно цих актів будуть запроєктовані відповідні роботи і порахований кошторис на кожне з укриття. Всі роботи по укриттям будуть виконані згідно норми правил будівельного виробництва. Водночас, щодо видів робіт, які мають бути виконані в рамках поточного ремонту, фахівці дійшли попередніх висновків. На сьогоднішній день в більшості у них необхідно провести ці ремонтні роботи, ремонтувати каналізацію, водопостачання та вентиляційне оборудовання, провести ремонтні роботи, де необхідно провести заміну цього обладнання. Якщо провести ці заходи, то вони будуть готові для прийняття осіб, які укриваються. Це дуже добре, що зараз міським бюджетом виділяються кошти, і ми будемо впевнені, що коли діти почнуть ходити у дитячий садочок, то ми будемо впевнені за їх безпеку, і ми знатимемо, що все необхідне вже готове є.